Президент Польщі завітав до українських танкістів, що освоюють леопарди. Анджей Дуда спостерігав за навчанням на військовій базі і випробувальному полігоні, де дислокується польська 10-та бронетанкова бригада, розповідає Олександр Мужичук. Польща однією з перших оголосила про готовність передати Україні роту леопардів і таким чином підштовхнула інші країни надати ці танки Києву. І ось тепер польський президент зустрічається з українськими військовими, які освоюють танки «Леопард-2» німецького виробництва на випробувальному полігоні в Свентошові, що на південному заході Польщі. Ми дуже добре знаємо російське імперське обличчя з нашої історії і ніколи не хочемо бачити його поблизу. Сьогодні нас захищають від нього наші сусіди в Україні, і ми вдячні їм за це. До Польщі на опанування танків «Леопард-2» прибули 105 українських військових, які вже мають бойовий досвід на сході України. Вони не прийшли з вулиці. Вони в деякий час воюють уже на танках, на наших. І тому вивчати даний танк їм вже набагато легше. Українці навчаються вже більше тижня, а загалом курс підготовки триватиме близько місяця. Інтенсивні заняття відбуваються щодня разом з вихідними протягом 10 годин на день. Польські військові не виключають, що до Польщі на навчання згодом прибуде нова група українських армійців. Не мусимо їх мотивувати. Нам не потрібно їх мотивувати. Вони дуже мотивовані, щоб швидко досягти необхідного рівня навичок та знань. Польща разом із 14 «Леопард-2» відправить в Україну 60 танків ТП-91 «Тварди». Це модернізована версія радянського танка Т-72 з потужнішим двигуном та системою наведення вогню. Загалом, як пише Associated Press, Варшава планує передати понад 300 танків радянського зразка. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.